Так, хлопці, я зачитаю молитву перед боєм, яка в мене тут є записана. Мені здається, це самі такі точні слова для такої ситуації. Так само, як і завжди, якщо ви згодні, в кінці можна сказати слово «Амінь». Молитва називається «Перед боєм», так як у вас зараз. «Боже, володарю життя і смерті, ти тримаєш в своїй руці долі людські і моє життя. Звай до тебе, владико, і благаю, помилуй мене грішного та прости всі мої гріхи. Ти моя надія і допомога. В твої добрі руки віддаю життя своє і благаю. Боже, проведи мене під твоїм покровом в цей час випробувань. Молю тебе, дай мені сили в боротьбі, мужності й чесності, як належить доброму воїну. Укріпи мене з неба силою твоєю проти супротивників наших. Даруй мені ясний розум і сміливе серце, а також залишитися вірним тобою довіреній справі, захищати батьківщину. Дай нашим командирам мудрість військову, вінчай їхні наміри великим успіхом. Дай моїм товаришам відвагу і хоробрість, а всьому нашому війську славну перемогу. Під твоєю охороною, всемогутній Боже, вступаю в бій, нічого не боюся, і нехай на все буде твоя свята воля. Амінь. Амінь. Хай Бог береже, хлопці.